Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. На другий тиждень передамо про відзначення 50-літнього ювілею Світового конгресу українців у Торонті. Головним доповідачем на банкеті була виконуюча обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Вітаємо в Торонті делегатів українських громад з різних країн світу, провідників світового українського суспільства і бажаємо їм успішного проведення нарад і конференцій на добро нашого народу. Я Марта Чурлович. До зустрічі через тиждень. В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони. Кров наших побратимів на щитах із кулями смертельні перегони.